Липень, серпень вважають найпопулярнішими місяцями для відпусток. Відколи в Україні діє безвіз, у нас надають перевагу відпочинку за кордоном. Тож ми запитали у тернополян, де проводять літній відпочинок вони та скільки готові на це витратити. Відповіді дивіться у сюжеті. У мене сім'я, я жінка і двоє дітей. Я знаю, якийсь еквівалент, напевно, в районі 1500 доларів десь кодно. Це абсолютний максимум, не думаю. На всіх? Так, на всіх. Так. А якщо порівняти за кордоном відпочинок і в Україні, що можете сказати? За кордоном краще, звичайно. За кордоном чи в Україні? За кордоном. А чому і яким місцям ви обираєте? Італія. Люблю Італію. А чим подобається Італія? Дешевше, як на Україні. Відпочивати. Їжджу до подруги в гості. Продукти дешевші, багато акцій. Яку суму можна вкластися, якщо... На сім'ю 1000 євро. Ми зазвичай їздимо в Грецію чи в Єгипет. Але так, як зараз я поступаю в 11 клас, ми готуємося до ЗНО, і більшість часу приходить в Тернополі. На ринок України нарешті вийшли лоукости, авіакомпанії лоукости, і тепер, можливо, дешевше все-таки відпочивати за кордоном і дешевший перельот, бо якщо їхати автобусом, надзвичайно важко, дуже довго і дуже важко.